треба все ж таки нам якось не відмічати чергову дату Іловайської трагедії, а працювати над тим, щоб особи винні в тому, що сталася ця Іловайська трагедія, під час якої було вбито дуже багато добровольців, саме добровольців, на це також пан Ігор послався, щоб ці особи винні в цій трагедії понесли відповідальність. Росія так, вона винна. Однак 5 днів вони окапувалися, вони заводили зброю. Невже командування штабу АТО чи сектору Д про це не знало? Якщо вони не знали, чому вони цього не знали? Чому не було зроблено там забезпечення і все інше? Чому своєчасно не була дана команда на відхід? Чому своєчасно не було прикриття та інше?